Кому, як не Джорджу Клуні, знати, чия гра з-поміж зірок може 100% привабити увагу публіки? Актор, котрий цього року став продюсером нової комедії «Серпень», «Грабство», «Осейдж», до підбору команди поставився більш ніж відповідально. Головні ролі він запропонував Джулії Робертс, Меріл Стріп, Бенедикту Камбербетч і Евану Макгрегору. Зірковий акторський ансамбль кінознавців не розчарував. Більше того, вони вже напророкували Робертс другий у її житті «Оскар». Це розкіш працювати з такою командою, кращих виробників годі й шукати. Чого тільки варті імена Джон Уеллс, Джордж Клуні і Грант Хеслов. Гадаю, вони дійсно доклали багато зусиль і налаштували нас на успіх. Вони навчали нас бути справжньою сім'єю. Урешті-решт, ми нею і стали. Меріл Стріп і Джулія Робертс зіграли матір і доньку. Вони не просто вперше знялися разом у фільмі, але ще й побили одна одну на майданчику. Зніматися в сценах, де я сиджу на ній зверху і душу її, якщо чесно, було страшнувато. Ми були в синцях і подряпинах. Я весь час питала Меріл, як вона тримається. Але ця велика акторка жодного разу не поскаржилася. Лише мужньо прикладала лід до забитих місць. Вона набагато витриваліша жінка, ніж я. Меріл Стріп і цього разу не зрадила свого образу. У черговому фільмі вона продемонструвала гострий язик і круту вдачу. І хоча її героїня хвора на рак, співчуття вона намагається не викликати. Ніхто з відомих мені акторів не віддається роботі так, як Меріл. Працювати з нею мрія, а знати її честь. Коли я дізналася, що ми зустрінемося на знімальному майданчику, думала, ми сидітимемо за столом, чаюватимемо і спокійно розмовлятимемо. Але реальність виявилася іншою. Це мене потішило. Уся команда попрацювала чудово. Картина режисера Джона Уеллса і продюсера Джорджа Клуні має невеликий за голівудськими мірками бюджет – 20 мільйонів доларів. Однак кінокритики вже пророкують фільму славу однієї із найбільш касових стрічок року. Минулими вихідними «Серпень», «Графство Осейдж» стартував у кінотеатрах Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. В українському прокаті фільм з'явиться 30 січня.